Серед ініціаторів створення інноваційного кардіоцентру на базі Хмельницького обласного кардіологічного диспансеру – працівники кардіохірургічного відділення обласної лікарні. Перед тим, як подати пропозицію на розгляд влади, вони довгий час консультувалися з провідними серцевими хірургами країни. Реорганізація має на меті створення обласного центру кардіології та кардіохірургії, де буде в одному приміщенні надаватися уся необхідна кардіологічна сучасна і кардіохірургічна допомога. Ми обговорювали це питання з обласним республіканським кардіологом, республіканським кардіохірургом, це очільники наших служб в Україні, професор Руденко Костянтин Володимирович, професор Соколов Юрій Миколаївич і Максим Юрійович, верніше, і вони порекомендували, що да, це найкращий варіант для того, щоб була створена ця служба у вигляді такого центру на базі одного приміщення, і це логічно. За реорганізацією і обласні посадовці. Вони запевняють, цей процес не спровокує скорочень персоналу, а от кількість лікарняних ліжок одразу зросте. Розвію всі думки. Кардіодиспансер залишиться кардіодиспансером, і він буде ним. Ніяких таких змін, до прикладу, да, там, вже десь хтось щось мутить, крутить. Ніхто нічого не мутить, не крутить. Заклад буде працювати. Стосовно працівників, чітко озвучено департаментом Яком Миколаївичем, не буде ніяких змін щодо звільнення. Я не чув, що зменшиться койка-ліжка, не зменшиться кількість працюючих. Утім, керівництво та працівники кардіодиспансеру не бачать доцільності в об'єднанні. Швидка допомога доїжджає від кардіодиспансера до обласної лікарні за 5 хвилин. За скільки розгортається операційна? За скільки? За годину. Я можу сказати, Тодоров підтвердить. Тобто наших хворих можна возити туди-сюди цілу годину, розумієте? Ні один хворий не помер і не було ускладнень під час транспортування з кардіодиспансера до обласної лікарні. Є терапія, є хірургія, нема проблем в нашому. Зараз, я вважаю, у нас оптимальна структура, проблем нема. Не поспішає підтримувати ідею реорганізації громадськість краю. Люди кажуть, доцільніше взагалі побудувати окреме приміщення для хірургічного відділення. Поки не буде додаткових площ, пускати ножі туди нема смисла. Ви зробіть додаткові площі і за рахунок тільки після того, як буде це зроблено, отоді наповнюйте хірургами, що це. Звичайно, воно класно, коли не треба 5 хвилин їздити. Але якщо дійсно година йде для підготовки хворого, а 5 хвилин йде швидка допомога їде, то в чому тут проблема? Може бути об'єднання, але не за рахунок терапії. Допоки згоди так і не дійшли, представники влади запропонували створити робочу групу з провідних фахівців, які визначать усі за і проти можливої реорганізації.